Пологовий період тепер зараховуватимуть жінці до трудового стажу. Але щоб він врахувався, треба сплачувати єдиний соціальний внесок. Прихильники нововведення наголошують на тому, що з'являться додаткові 4 місяці трудового стажу для вагітної. А роботодавці почнуть шукати шляхи обійти закон. Такі зміни суттєво не вплинуть на великі компанії, натомість малий бізнес, який в Україні і так на межі виживання, постраждає. Якщо виконуватиме все згідно із законом, наголошує юрист. Ми бачимо, що багато хто буде зловживати цією інформацією, багато хто буде зловживати цим становищем, будуть приховувати як роботодавці свої відносини з молодими дівчатами, з жінками, як пишуть, дітородного віку. Тому вважаємо, що будуть в скруті ті підприємства, тому що це все-таки значний податок, 33%, і вважаємо, що по розрахунках це приблизно йде від 2000 гривень. У пенсійному фонді кажуть, новий закон ефективніше захищатиме інтереси породіль, ніж попередній. Якщо раніше жінкам доводилось перед декретною відпусткою домовлятись з керівництвом про підвищення зарплати бодай на папері, аби отримати більшу матеріальну допомогу від держави, то тепер роботодавець зобов'язаний без усіляких договорів сплатити єдиний податок. Якщо її найманий працівник іде на такий лікарняний, то приватний підприємець, який з яким заключено трудову угоду, то він зобов'язаний теж сплатити ці внески і нарахування. В разі несплати таких внесків під час документальної перевірки це все буде вияснятися, виявлятися і нараховуватися фінансові санкції відповідні за ненарахування, за несплату цих внесків. Ввівши такі податки, уряд прагне щомісяця наповнювати бюджет на 100 мільйонів гривень більше. Таких заходів вжили, бо протягом останніх півроку на 9% знизилось виробництво і зменшилися надходження до держскарбниці.